находится на пути становления к той великой команде 82 года, которая, собственно, стала классикой футбола. Зрозуміло, що під час цих трансляцій ми насамперед будемо говорити про англійську збірну, оскільки це домашні матчі збірної Англії, це англійський архів. І тим, що ж, власне, відбувалося в англійському футболі якраз у другій половині 70-х. Чому збірна Англії не грала на четвертий? Лео представляв Палмейрас на цей момент. Амарал – Флумінензе. Зіко – восьмий – Фламенго. Десятий номер легендарних не було Тревора Брукінга, одного із лідерів той збірної Англії, лідера Вестхема, клуба, откуда прийшов Грінвуд в збірну Англії. Ігрок клав штрафних збірної Англії. Едіньо навіть жовту картку встиг заробити. От одразу така маленька ілюстрація до репутації збірної. Яку ми і бачили в фіналах Кубка Англії, великого Іпсвіча Бобі Робсона у Ліверпуля. А Мінс немало поіграв, але при цьому був, можна сказати, на підхваті в збірній і закривав ту позицію. Вже перші хвилини матчу дивишся на те, як грають бразильці. І от одразу бачиш, що бразильці грають. От, багато чогось подібного. Хватало в Англії тоді хороших вратарів, Філа Парксів, спомнім, наприклад. Ну, були два персонажі, тот, о котором нужно говорить, когда речь заходит о неудачах збірної Англії в 70-х годах. Болельщиков всех клубов, где бы он не выступал. На момент, да, и Стэн Боулс, Родни Марш, да. И тема, Родни Марш, Стэнли Боулс, які дивовижний просто футбол демонструвати Найджела Вортингтона можна. Потому что, когда наступала череда важных матчей, рассчитывали на таких игроков, это может быть одно. Поколение было иное, поколение суперзвезд, можно сказать, да. Проблема в том, что не только тренеры не знали, как с ними работать, потому как... Не было игры рукой, удар поворотом, Корриган парировал цей удар, но как Зико зараз хитро зіграв. Кіган. Збірної Бразилії, от, власне, перед передача Паускарі м'яч не проходить. Зіко, Каррі боротьбу виграв, і Кевін Кіган. Зрозуміло, що через нього по складу збірної Англії або зіграли дуже мало поєдинків. Ну, зараз Кіган головою пробуває після передачі Коппела. Емерсон Ляо м'яч проводить на кутовий. То взагалі, мабуть, треба говорити про це, починаючи, називає стартовий склад. Альф Ремзі був першим, мабуть. І до того ж, як функціонувала національна збірна? Був спеціальний комітет. Обговорювалося от всіма членами цього комітету, а потім ще й було голосування. Ось так визначали іноді. А може і це була непересічна особистість? Райдою не можна сказати, ти будеш тут стояти і це робити. Він би одразу розповів будь-якому тренеру, що той де має робити. І от це... На легіонерів не розділяли. Особливо в пределах Шотландії. Італіянців обіграли. Італія потім обіграла Люксембург. Да, использовали спочатку як виконуючого обов'язки. Тут Грінвуду стало скучно виступити. Он потерял интерес к футболу, он перешел на должность генерального менеджера Джон Лайл. Ну, как очень-очень скоро в футболе сыграли по 5 сезонов без замен, не пропуская матча, да, одним составом. Здесь же он тасовал по 5-6 замен, делал каждый матч, и никто не мог понять, почему. Против Эриксона. Гравцов и целых команд, которые так себя не реализовали, полностью не реализовали. Бо что так реализовать полностью? Это на самом деле в Англии выиграть чемпионат. Бачили это. Кевін Кіган, який на той момент вже був у Гамбурзі. Це теж дуже цікавий такий був свого часу трансфер. Думали, що в газетах помилилося, що насправді 10 людей, так? Але це 0 людей було. Так, це... І іменно він став використовувати... Коттіньо вважає, що Зимарія грає світового рівня, каже англійський коментатор. В Корінтіанці дуже довго грав Зимарія. Ні, Олімпіан, правильно, двічі Олімпіаду виграв, так? Виграв перший чемпіонат світу і якраз цей бразильський виграв друге.
була Аргентина і Бразилія теж була, і в Колумбії ця ліга потім Ланзі опиняється, звідти віддає вперед передачу на Кігана. Кіган сам намагається пройти. Ну, Замарія збивав. Тут, здається, більше підстав жовто показувати було у Корвера. Цієї збірної Бразилії ніби є Рівеліно, є Зіко, але Фалькао, який тільки з'являвся тоді, оцінювати. Так, да, Сокрес може зараз казати, він не один раз казав, що ви поїдьте в будь-яку країну, запитайте там склад нашої команди 82-го року, і склад чемпіонів світу 94, і наш назвуть вам без жодної зупинки, нікого не забудьте, а там хіба що Ромаріо з Бебето згадає. Правда. Правда, трагедія англійської збірної от цього періоду, другої половини 70-х, що не було результату. І не звикнув. Тревор Френсіс. Френсіс дуже скоро стане ігроком, за которого 350 тисяч, якщо я не ошибаюсь. Ну там фактично заплатили 80, а далі. Ще два м'яч повертає. От як Бразилія грає? Зрідка контратакує, так? Дальній удар поворотом Корригана у виконанні Зіко. Накидав м'ячі, скільки хотів. 1-0. Мішель Платіні забив єдиний м'яч на 86-й хвилині. Це ще 1 квітня було. От зараз Барнс виконує удар. Удар Кігана! Емерсон Леао забирає м'яч. 5 квітня команда Бразилії виграла у німців 1-0. Нунес забив на 76-й. Ось матч проти. Ну, почему-то такое чувство, что так стоя на месте, Бразилия все-таки мяч неожиданно доведет в штрафную. Именно так они играли в первом тайме. Дирсеу встигає віддати на Едінню передачу, м'яч у Зіко. І порушення право, арбітр фіксує, Тоні Кюрі Зіко. Сборной Англии именно того периода, второй половины 70-х. Может, и вообще сильнейшего в клубе на этой позиции. Ну да, Бекхэм, да. А кто такой Бекхэм? Стоящий в МЛС играет? Кандидат на 8 лет закончил карьеру из-за травм. Вскоре он получит ту травму колена, из-за которой... Так, бразильскую команду у центра Дирсеу переправляє на Зіку. Зіко вже на половині поля суперника. Передача. Перехоплюють м'яч англійці. Ну ось ця швидкість атак збірної Бразилії, точніше, англійці до неї призвичайлися, пристосувалися, вони нормальним на лівому фланзі. Ну а потім ці контратаки ми хотіли побачити у нас в матчі міжконтинентального кубка, коли Сан-Паулу спочатку Барс, потім Мілан, правильно? Така була послідовність. Обігрував у матчах за міжконтинентальний Серезу. Кіган навішує у штрафний майданчик. Племянник Дарен Кюрі, як і раніше, в некоторих арбітрах характерно те ж саме. Кюрі віддає передачу на Кігана. Зіко того наздоганяє, але Кіган вже встигає віддати Емерсону Леао. Леао. Скільки як Емерсон Леао працює, як грають його команди, тим більше, що результати справді є у нього, як у тренера. Батіста поміняв Нунеса. Живе обговорення до сих пор викликає, да, по поводу заявки збірної Бразилії на чемпіонство, відсутствие Фалькао. По яким причинам? Найвідливіша система, от як у шахах швейцарка є, так? Лідери між собою грають. Там, у вас по три очки між собою зіграли. Хтось підтягнувся, тепер з ним граєш. Коппел, Дирсеу, Зіко. Зіко Едіньо до атаки підключить. Чому власних ворогів? Кевін Кіган. Удар Кевіна Кігана і Леао пропускає. 1-1 рахунок. Кевін Кіган забиває ворота збірної Бразилії на 70-й хвилині. Як там не стрибав Батіста, як не намагався вискочити. Кіган пробиває стінку, і Емерсон Леао не впорався з цим ударом Кевіна Кігана. Звідси давайте подивимося.
П'ятеро гравців у стінці, повз неї. М'яч пускає Кіган, ну ось так. Ну, грав Емерсон Ліао. Ліао, да, мог би зіграти получше, м'яко говоря. Виконувати цей удар. Ні. Пробиває Зіко. Досить небезпечно пробиває. Одне єдиного форварда своєї команди, от так вони і залишаються, Батіста і Тоніньо Сарай. Спід Барнс на Кігана. На лівому фланзі Кевін Кіган. Зараз доволі неплохо вгрожала воротам зборної Англії. Чому, можливо, англічані? Вспоминав, що... При Риве его выставил, говорит, держи зону правого конца. Вне зависимости от занимаемой позиции. Это же, до речи, вот такое, тема цікава, коли добре. Більше грав в центрі оборони, грає на лівому фланзі, але він б'є правою ногою, а Жил, автор м'яча. Хоча для Тревора Черри було весьма характерно. Ну, до речі, в цьому матчі зовсім Тревора Черри в атаках і не бачили. Кіган. Передача, хороший удар. Кіган. Ну, куди Латчфорд Кіган повернувся, аби допомогти команді забрати м'яч. Кіган. Коппел. Стів Коппел знову на Кігана. Едіньо. Cerezo to number 8 Zico. Рівеліно на Тоніньо Серезо. Зіко у штрафний майданчик. Красива комбінація. І Корріган. Ось так і без форварда бразильці впоралися. Вивели Тоніньо Серезо на ворота суперника. Удар Зіко. Питатися предугадати, хто же в этот раз окажеться на острії. Ту ли Жил сміститься з... Один. Один-один і у матчі 78-го року було. Ти знаєш, що таке к этому... Ну, Тревор Черрі десь зустрічає Зіко. В центрі опинився Черрі. Ну що ж, 1-1. Це остаточний результат товариського матчу між збірними Англії та Бразилії, що відбувався у квітні 78-го року. Попереду у нас ще кілька трансляцій до участі англійської.